раді вітати вас і раді, що цей ранок ви розпочинаєте у компанії Київського ранку, а мені взагалі щастить, бо я перебуваю, ну просто дійсно, да, з дуже красивими сьогодні, як і моєю ведучою, так і гостями. І радий представити Яна Луцька, національний директор конкурсу Місіс Ukraine International, і Аліна Поплавська, я так розумію, Місіс Ukraine International, діючий, так би мовити. Доброго ранку. Ми раді, що ви у нас тут приїхали до нас з самого ранку і, звичайно, прикрашаєте наш собою ефір. Дівчата, якщо це вже така діяльність, якщо це конкурс, якщо це корона, як починається взагалі типово ваш ранок? Благодарю за вопрос. Ну, я, як мама двоих мальчиков, у мене... Ранок начинается, конечно же, с приготовления завтрака, пробуждения моих любимых сыночков, собрания в школу. И, конечно же, это занятый ранок мамы. Ну так, досить активно. А у вас, Маліно? А в мене аналогічно, я думаю, як у всіх жінок нашої країни. Також збори з дитиною в садочок, зібрати себе, встигнути і вперед. До справи. Як взагалі почувати себе з таким титулом? Ось розкажіть нам. Як відчуття, як емоції? Чи щось змінилося після отримання титулу? Ну, спочатку це дуже хвилюючий такий момент. Чи змінилося, поки що не можу вам сказати. Напевно, я ще зараз переживаю цей момент. Тобто, що в період звикання до цього. Так. Взагалі, дівчата, скажіть, будь ласка, це така діяльність, коли ти національний директор, коли ти Місіс Ukraine International, це все-таки поєднання діяльності жінки, кар'єристки, сімейної жінки та благодійності. Як вам вдається знаходити певний баланс у всій цій діяльності? Да, очень грамотный вопрос. На самом деле баланс кроется в любви к тому, чем ты занимаешься. Я люблю свою деятельность, я с гордостью несу миссию национального директора международного конкурса красоты для успешных женщин Миссис Ukraine International. Это легендарный американский проект в Украине. И в Штатах этот проект проходит более 30 лет, проходит при поддержке правительства США, потому что основной миссией проекта является продвижение успешных женщин, популяризация их имиджа. И это на самом деле очень круто. Поэтому это меня очень вдохновляет. И вот любовь к любимому делу дает мне силы, дает мне возможность балансировать и все это, знаете, поєднувати всі сторони своєї діяльності. А у вас, Аліна, як це? Чи є власні секрети? Для мене особисто це, напевно, підтримка моїх близьких людей, мого чоловіка, синочка, моєї мами, тата, рідних. Вони вселяють в мене таке бажання працювати, рухатися далі, не зупинятися. Тобто натхнення і мотивація все-таки у родині та у улюбленій діяльності, так? Звісно. Ми прекрасно знаємо, що благодійність в нашій країні, як питання, стоїть досить остро. Як ваш проект займається благодійністю і перетворює її на образ життя? На самом деле очень грамотный вопрос, потому что считаю, что когда ты получаешь действительно титул королевы и когда ты становишься лицом Украины на международном уровне, это очень серьезный конкурс для женщин, которые не только состоялись в профессиональной сфере, но это те женщины, которые еще работают в благотворительных моментах и направлениях. И мне очень приятно, хочу поделиться очень такой вот для меня радостной новостью, так как у нас в проекте есть Елена Степура, она second runner-up, то есть вторая вице-миссис. Леночка, она организовывает, является главой благотворительного фонда, и сейчас, сразу после проведения конкурса, она объединила очень многих наших финалисток, они съездили в детский дом, и меня просто, как национального директора, просто это очень вдохновляет о том, что конкурс действительно объединяет не просто успешных женщин, которые состоялись в профессиональной сфере, но также это объединяет женщин, которые с большими сердцами. И для меня это очень трогательно, то, что финалистки
принимают активное участие в различных проектах, в частности, помощь деткам из ДЦП и детским, деткам, у которых нету родителей. Це приїзди до дитячого будинку з якоюсь матеріальною допомогою, це психологічні тренінги чи це просто спілкування? В чому полягає сама поїздка? Ви знаєте, я думаю, що це всі три активности, которые вы сейчас перечислили, потому что, конечно же, это и материальная помощь, без этого никуда. Детки любят подарки, какие-то есть определенные бытовые нужды в детских домах и в центрах по реабилитации работы с детками с ДЦП. Также это вот последний визит, почему еще умиляет. Вы очень, спасибо, благодарю за вопрос. Финалистки привезли с собой короны. На самом деле, вот... И все девчата, да, тут ей короны. Да. И вот они просто дали возможность деткам, девочкам, понятно, это девочки, померить короны, одеть на головы, и вы не представляете, насколько детки раскрылись, насколько они были счастливы, и это еще также миссия, я считаю, финалисток, женщин, которые участвуют в проекте, когда они дают, знаете, крылья деткам, и дети забывают о своих болезнях, а окунаются вот в эти детские свои мечты, грёзы. Тобто відволікти їх від таких буденних, да, можливих проблем. Звичайно, цікаво дізнатися, чи потрібно для того, щоб стати Місіс Ukraine International, якийсь, ну не знаю, якийсь кастинг, докастинг, якісь титули, які були до, там, можливо, ще у статусі міс. Є якась така історія подібна? Яка у вас, пані, була історія? У мене історія абсолютно, ну, це не професійно, тобто це взагалі моя перша така участь в цьому конкурсі. Як виникла ця ідея, чому ви вирішили взяти участь у конкурсі? Ви знаєте, ну, взагалі це конкурс, так, для успішних жінок. І успішність для мене, в першу чергу, як для жінки, це вміння поєднати роботу з сім'єю і при цьому залишатися в душі гармонійною людиною з позитивним мисленням. Але ось коли це все відбувається в повсякденності, починаєш згадувати про якісь мрії, наприклад. Так? І коли в дитинстві ти мріяла, щоб стати королевою краси, коли дізналася про цей конкурс, думаю, чого б мені не спробувати? Чи складно було отримати цей титул? Чи важкий процес підготовки? Що треба було вам підготувати для цього? Ви знаєте, з сторони, напевно, здається, що це дуже просто. Так, взагалі. Але до цього треба... Я так само дуже часто про свою діяльність чую, тому... Да, але це, напевно, про будь-яку діяльність, можна сказати. Але коли ти починаєш цей процес, цей етап, ти розумієш, що це дуже багато... Це дуже рідка праця, це дуже багато роботи, це і ось перед конкурсом у нас були репетиції, зустрічі, так, і це і прес-конференції так у нас були, це і емоційна підготовка в першу чергу, це там пошиття суконь, це дуже приємна така річ. Взагалі зрозуміло, що конкурс Місіс Ukraine International це не зовсім про красу, як більше про презентацію своїх успіхів, а вже потім про красу, ось і сукні з'являються, так, і, звичайно, виглядати можна буде, все це підкреслювати, це вже більш відходить, насправді, на такий другий, да, так би мовити, план. На першому місці це своя діяльність, свій успіх, благодійна діяльність, презентація своєї роботи. Ось, Яна, до речі, а вам вдалося побувати в такому титулі до того, як ви стали директором? Да, мені пощасливилось. В 2017 году мені випала велика честь, я представляла Україну на легендарному конкурсі Місіс Інтернешнл в Америці. Меня невероятно покорил формат этого конкурса, потому что это конкурс со смыслом. Это конкурс, где не просто женщина демонстрирует свои красивые физические данные, свою внешность. Это также она демонстрирует свой богатый духовный мир, свою профессиональную деятельность и, конечно же, свой успех. По сути, женщины, которые принимают участие в проекте, своим поведением, своим успехом мотивирует других женщин, что все возможно. Этот проект дает женщинам крылья, веру в себя, в свои возможности, и это невероятно крутой проект, я считаю, который дает возможность женщине красиво, благородно заявить о своих успехах, о своих достижениях. Это очень здорово.
Звичайно, зрозуміло, що кожного року обирається нова місяць, так? Да. І я впевнений, що нас можуть подивитися люди, які захочуть забрати у вас корону, що ж тут приховувати. Чи потрібно якось реєструватися? Є якийсь кастинг, якийсь конкурс? Розкажіть, як полягає саме цей процес? Да, благодарю за вопрос. Юліана вже дуже скоро на підході, наприклад. Та я ще ж не місяць, я ж ну, я скажу, що дуже скоро, через декілька років. Красива, Юліана, тому да, буду дуже рада бачити вас через в проєкті. Через кілька років, якщо вийду заміж, я вам зателефоную. На самом деле, так как я сказала, что это американский конкурс, и я являюсь здесь официальным представителем бренда Mrs. International, это американская организация, которая более 30 лет, Mrs. International Pageant Incorporation, и как американская организация, у них есть свои тайминги, дедлайны, сроки, и, конечно же, я как национальный директор, я строго руководствуюсь теми четкими инструкциями, которые дает и директивами американская страна. В Америке конкурс всегда проходит в июле. Украина – это страна, которая закреплена за месяцем апрель. Мне лишь позволено выбирать убрать дату. Совершенно верно, чтобы эта дата была комфортна. И кастинг у нас начинается с сентября месяца. То есть мы даем в соцсетях объявление. Тобто більше півроку у вас іде передкаст. Да, подготовка к конкурсу 9 месяцев, но у меня такое ощущение, что это не заканчивается никогда. Які попередні параметри або якісь такі фішки, критерії, за якими ви обираєте? Тобто, якщо там немає зросту від 1,85 м, то дівчина не проходить. Або ще якісь є критерії? Ви знаєте, дуже багато, ви так затронули дуже щекотливий вопрос, потому что це очень... найтиповіші питання, які приходять на голову усім майбутнім місіс. Да. Очень многие потенциальные участницы и финалистки, которые сейчас есть, они задавали вопрос, влияет ли рост на прохождение кастинг и становление финалисткой конкурса. Конечно же, нет. Это не стандартный конкурс красоты в понимании мисс, где есть определенные параметры 90-60-90 и от роста. Або остальные, взагалі 85-55-85. Да, здесь больше смотрится на женщину как личность, которая сформировалась и которая может дать со сцены посыл другим женщинам для успеха. Я четко помню, когда в Америке каждый год проходит совет национальных директоров, где мы с разных стран мира директора отчитываются об уровне проведения. Мне очень нравится, что американская сторона следит за качеством, за уровнем проведения и вообще за всеми этапами подготовки на национальных уровнях. И... То есть, в принципе, без зависимости от зовнішності мы можем потрапити до конкурса, если маємо таке бажання. Конечно. Тоді виникає питання. Як ми знаємо, що якщо дівчата, молоді міс, отримують такий титул, вони не тільки представляють Україну вже на міжнародній арені, а ще й мають ряд певних задач, які вони повинні за рік виконати. Тобто це і благодійна діяльність, і представлення на інших конкурсах. Які саме стоять завдання перед місіс, які вона повинна виконати за майбутній рік, поки вона у титулі? Смотрите, самая главная задача, которая сейчас мы будем с Линой заниматься, это подготовка к международному формату в Америке на Mrs. International. Потому что у Алины сейчас стоит самая главная задача, это представить Украину. Да, безусловно. И самое главное, это представить Украину на достойном, красивом уровне. Потому что помимо основной цели Mrs. International, популяризация успеха женщины, лично у Mrs. Ukraine International и моя цель, это также популяризация Украины красиво на международном уровне. Мне очень хочется сломать стереотипы о том, что ну, то есть стереотипы, которые сейчас вокруг Украины. Какие есть в Украине? Совершенно верно. Мне хочется показать Украину с красивой стороны, показать, насколько наши достойные женщины, успешные, любящие мамы, жены, насколько они могут красиво представить Украину. Это действительно, я считаю, вторая глобальная цель Mrs. Ukraine International. Тобто це вже буде ось у червні. Ваш візит там. Июль. Да. Аліна, хвилюєтеся?
Я думаю, буду хвилюватися, напевно, більше ближче вже до цієї дати. Дійсно, поки потрібно ще себе так в титулі повідчувати. Ось насолодитися, максимально. А вже потім хвилюватися. Дуже вам дякуємо. Бажаємо удачі, звичайно, і сподіваємося, що потім ми зустрінемося, і ви вже у титулі в новому такому більш поважному титулі. Але тим не менше, також вітаємо і дякуємо, що ви у нас побували. Яна Луцька, національний директор конкурсу «Місіс Україн Інтернешнл», Аліна Поплавська, «Місіс Україн Інтернешнл».